цьому факту порушена кримінальна справа, яка розслідується зараз Голосіївським управлінням поліції. Також порушена справа по факту самозаконного. Треба вимагати, щоб ці саджанці, які зараз у них ростуть, щоб якась компенсація за вирубані дерева була, треба їх змусити, щоб вони десь посадили в Голосіївському районі, напевно. Звичайно, треба вимагати компенсації, треба вимагати звільнення ділянки. Момент. Справа в тому, що тут проходить кордон Києва, який співпадає з кордоном Національного природного парку Голосіївський. Раніше продукція цієї фірми знаходилась он на тій ділянці, яка зараз загорна зеленим парканом. Там будується незаконно, до речі, заправка прямо на працівниця, скоріш за все, цього підприємства. Ходить, знімає. Доброго дня! Доброго дня! Я ж журналіст. А ви хто саме будете? Работник. Ну, а як працівник, що ви можете сказати? Представтесь, будь ласка. А ви работник цього? Ага. Я зрозумів. Бачите, спостерігаємо, працівниця фірми «Флорамар» знімає місце звільнення нацпарку від самозахоплення. А де ваш керівник? Скажіть, а керівництво є ваше? А де він? А чого ви знімаєте тоді? Ну ви ж теж ламаєте, це знімаєш, то ламаєте. Ми не ламаємо, ми звільняємо ділянку від самозахоплення. Це дві різні речі. Та знімайте, якщо хочете, будь ласка. Що, у нас перший раз? Що? Будете мати можливість зробити. От працівниця цього підприємства, віддати по телефонному дзвінку, дали її вказівку, щоб вона познімала, пофіксувала людей. Але все ж таки керівництво цього підприємства, яке захопило територію, частину території національного парку, не з'явилося, не надало коментарі. Також жіночка сказала, що вона працівник, також не надає коментарі, просто ходить, знімає активістів. От ви бачите, по телефону хтось дає вказівки. До речі, по даній земельній ділянці вирубки частину Національного парку Голосіївський відкриті кримінальні провадження. Власник цієї фірми обіцяв демонтувати самотужки паркан, але деякий час це не відбувалося, ніяких дій від власника не було. Ось, в принципі, чому активісти вирішили демонтувати оцей паркан.
допомогти. Можливо, людина-бізнесмен не має часу усунути своє правопорушення. Я кажу правопорушення, тому що все ж таки відкрите кримінальне провадження по даній ділянці. Ночі вивозилися ці дуби. Зараз я покажу вам. От такі от були дуби тут, такі завтовшки. Комерційну деревину вони вивезли, мабуть, продали, і кошти положили собі в карман. От такі от. Ви бачите, що це не сухі, які стоять початки, що це не сухі були дуби. От таких тут пеньків багато. Як кажуть активісти, місцеві мешканці, що вирізано понад 50 дубів. І в розмові з одним чоловіком він говорив, що куб сухого дубу, так щоб ви розуміли цінність цієї деревини, куб сухого дубу стоїть 20 тисяч гривень. Скільки саме вирізано тут цих дубів, я особисто не рахував, але ви бачите, які пеньки. Але не сумнівайтесь, вони не посаджені в ґрунт і вони не відновлюють зелений фон Київщини, вони висаджені в ґрунт. От така ділянка Порода, яка розглядає і тварини, і тварини, і людей, і дітей, з точки зору грошей, все. Але до цього часу, як ви бачите, немає ні самих власників цього підприємства, ні поліції, нікого немає. Власне? Мабуть, поліція також не хоче втручатися в ці захоплення. Я ж тобі сказав, що дзвони Андрюхи, він все привезе. Незаконний. Але все-таки вони повинні фіксувати, відкривати кримінальні провадження, розслідувати. Але, на жаль, навіть як відкривається кримінальне провадження, воно не розслідується. Отакі бізнесмени, вони заносять кошти в кабінети і все ж таки домагаються свого. Постійно комусь телефонує, коментарів не дає,
ви бачите, підготовлені вже до вирізки також дуби вже на загороженій території. Скажіть, що ж